безпосередньо всі виплати сім'ям загиблих і потерпілим вже відбулися і з Державного резервного фонду в розмірі 5 мільйонів 725 тисяч, і з Фонду соціального страхування в розмірі 1 мільйона 900 тисяч, а також від Львівської обласної ради, яка прийняла рішення про виплати 100 тисяч кожної сім'ї загиблого з місцевого бюджету. Безпосередньо по тим питанням, яким займалася урядова комісія, це питання, які ми повинні були визначити, що стало саме причиною вибуху на шахті «Степова». Ми проробили всі питання, які стосувалися і матеріально-технічного стану, і дотримання систем охорони безпеки, і питання відповідності затверджених систем провітрювання шахту, і питань підготовки і навчання людей, які працювали, і питань відповідності роботи Держпраці, Міненерговугілля, які повинні забезпечити стан охорони праці на цих підприємствах. Перше, про що я б хотів би сказати, що крім того, що ми проаналізували ситуацію, яка була вже після того, як був вибух на шахті, ми проаналізували практично роботу всіх систем на шахті, починаючи з 22 лютого. Що нам вдалося встановити, це і те, що буде практично зазначено в рекомендаціях комісії, це стан практично тої системи УТАС і КАГІ, яка повинна була інформувати про зміст метану і повітряної суміші. Це також підлягає перевірці і перевірці на всіх інших шахтах, тому що ми побачили невідповідність роботи системи, яким чином вона повинна була працювати. Це також недотримання експлуатації провітрювання шахти, тому що була затверджена одна схема, але вона використовувалась в іншому напрямку. Стан дозвільної документації, тому що безпосередньо 14.11.16 року дозвіл був припинений, але припис, який був виданий, він був остаточно не врегульований між Держпраці, а також шахтою. І також ті питання, які привели до вибуху. Причина перша – це підвищення змісту метану в шахті. Після цього відбулося взагалі вибух за рахунок створення іскри на кабельниковій продукції, яка не відповідала технічним вимогам і застосовувалася на шахті. Друге питання – це те, що практично ми побачили, що стан підготовки людей, які проходили інструктаж і навчання, не проводився в повному обсязі. Також вплинуло на ситуацію на шахті фінансування шахти з точки зору блокування рахунків і виплати не тільки заробітної плати шахтарям, а й питання взагалі виплати тих коштів, які могли би підсилити стан охорони безпеки праці безпосередньо на цьому підприємстві. І також те, що ми повинні відпрацювати по іншим шахтам, це ті питання, які пов'язані взагалі з повіркою і датчиків системи УТАС, і повіркою системи УТАС, а також відповідності тих лабораторій, які проводять цю повірку. Також безпосередньо роботою комісії, і ми це запишемо в рекомендації, це створення окремої робочої групи з фахівців нашої експертної групи, а також профільних інститутів для того, щоб ще раз перевірити можливість роботи систем УТАС на всіх інших шахтах вугільної галузі, а не тільки на ДП «Львіввугілля». Також саме ми практично побачили, що не тільки на ДП «Вугілля» зараз на цей час немає дозвільної документації, крім шахти «Степової», також на шахті «Червоноградська». Це також буде висновка в комісії для того, щоб урегулювати ці питання. Ну і будуть висновки комісії з приводу рекомендацій законодавчого врегулювання роботи Держпраці для того, щоб дати їм можливість більш ефективно контролювати і реагувати на безпеку праці саме на підприємствах, які мають підвищений рівень небезпеки, як вугільні шахти, а також ті питання, які пов'язані з неможливістю блокування рахунків, які стосуються безпосередньо виплати заробітної плати. Це також ми викладемо в рекомендаціях комісії, і це буде, так сказати, надано для роботи уряду і роботи другої комісії, яка буде вже перевіряти всі шахти по висновкам нашої роботи.